Вечеря на свободі. Відверті розмови на вільні теми. На радіо Свобода ФМ. Доброго вечора усім, хто слухає «Вечерю на свободі». В студії Олександр Соломаха і наш гість – народний депутат України Олександр Черненко. Нагадаю, що пан Олександр є головою підкомітету з питань виборів і референдумів Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя. Та ще донедавнього він працював головою робочої групи з питань підготовки нового виборчого кодексу. Пане Олександре, вітаю в студії. Добрий вечір. Прямісінько десь у цій студії два тижні назад ми з вами говорили про перспективи прийняття виборчого кодексу. І так вже й сталося, що кодекс затвердили, маємо нове виборче законодавство. Хотілося поговорити дещо про цю тему знову. Хочу згадати, що із 16-ї спроби чи 17-ї спроби Верховна Рада проголосувала за це нове виборче законодавство. Чому так туго йшло голосування? Ну, багато є причин. Ну, перше, давайте так, за сам кодекс було одне голосування, якраз ці голосування, там, 16-17, вони були за повернення до голосування до важливих правок, без яких би, ну, на мою думку, експертно, як автора цього документу, кодекс не можна було приймати, тому що було кілька, там, сотень ключових правок, які, на жаль, під час розгляду в залі, ну, через те, що людей не було, були відхилені, ми до них повернулися, і от ніяк не дуже не хотіли депутати їх затвердити. Тому це було постійне переголосування, щоб повернутися до цих правок. Це не є порушенням регламенту, хоча, звичайно, виглядало, ну, це не зовсім бездоганно. Але чому так сталося? Ну, дуже легко, тому що, ну, цей кодекс і в першому читанні дуже тяжко проходив через зал, і багато хто був проти його приймати в другому читанні в цілому, то насамперед проти були мажоритарники, це логічно, оскільки даним документом скасовується мажоритарна виборча система, хоча, ну, я вже як людина, яка розуміє, про що йдеться в кодексі, там не є проблеми для мажоритарників, навіть по даному документу отримати мандати, головне їм, відповідно, бути висунутою партією і прохідною партією, тому для мажоритарників не є критичним даний документ, але от склався певний стереотип, що він ламає там звичні для них, да, там способи обрання. Тому вони упирались, плюс треба розуміти, що в розпал виборча кампанія, багато хто з депутатів все-таки вирішив не приїхати, залишитись на округах на своїх. І тому, ну, з голосів було впритик, і, ну, доводилось там за кожен голос боротись, переконувати. Я особисто знав кілька людей. Ну, були категоричні противники, з них, до них питань нема, а було кілька людей, які, ну, перебували в певних міфах, да, щодо цього документу, не до кінця знали, що там, і багатьох з яких буквально на ходу, там, між першим і 15-м голосуванням, ну, змогли там навести певні аргументи, і вони на це погодились. Пан Парубій під час голосувань, під час багатьох оцих голосувань, коли доводилося переконати депутатів повернутися до голосування, він закликав їх це зробити, повернутися в зал, і навіть виходив і спілкувався. Ви чули, що він говорив? Які були його слова, якими він переконував депутатів? Ну, Парубій було видно, що він ходив, але я особисто, ну, хоч на своєму місці, але... Ви знаєте, про що він говорив? Ну, я не знаю, але, ну, здогадуюсь, комусь щось переконував, потім казав, що, ну, що він же ж і мікрофон це сказав, що він публікує списки, хто голосував проти, тобто він... ну, багато чого просто, ну, під тиском громадської думки змінили своє рішення, тому що розуміли, що цей документ важливий, і якщо хтось за нього не проголосує, то й матиме проблеми потім пояснювати своїм виборцям, чому він не голосував. Тут цілий комплекс був причин. Зрештою, ну, був ухвалений такий компромісний варіант, в тому числі і з відтермінуванням введення його в дію, але це теж ці можна... Пане Олександре, ми ще поговоримо про основні положення цього закону, але хотілося подробиці, вони дуже цікаві для наших слухачів. Пан президент Зеленський якийсь вносив свої пропозиції, свої рекомендації щодо цього закону? Дивіться, він не міг його вносити, тому що... Не він, не закон, а можливо якісь побажання при зустрічі з депутатами були? По-перше, які зустрічі не було. Ви всі пам'ятаєте, єдине, де президент щось про це сказав, це в інавгураційній промові, він сказав, що я даю вам 2 місяці, за які ви маєте ухвалити виборчий кодекс. Тобто, але, ну,
Тобто це все. Я дуже сумніваюся, що президент в курсі, про що там йдеться. А заяв вже після прийняття кодексу, вже заяв там його команди, в тому числі і представника президента в парламенті пана Стефанчука, який сказав, ну ми будемо вивчати, бо невідомо, що там проголосували. Для мене дуже дивна ця заява, тому що як може бути невідомо, коли в першому читанні проголосований 1.5 року тому, всі, варіант першого читання є на сайті, всі поправки 4 тисячі є на сайті, всі засідання робочої групи були відкриті, і там навіть в інтернеті і опора робила за підсумками за кожне засідання робочої групи коротке резюме. Всі правки були озвучені в парламенті, вже депутатам. Ми ж нічого в останню ніч не придумали. Ми тільки врахували ті правки, які були подані депутатами рік тому, і опрацьовані робочою групою. А навіть таких правок рекомендацій було близько 4,5 тисяч. Але з них десь близько 1000-1200. Близько 1000 дійсно ми врахували робочою групою. Я звернувся до депутатів ці правки також врахувати. Їх озвучив, принаймні їх номери, але всіх на руках були роздані таблиці, і депутати могли. Тобто, сказати, от я чую, проголосували невідомо за що. Ну, хто хоче знати, то й поцікавиться. А якщо ніхто не вникав, а потім, звичайно, невідомо. Повторюю, жодної правки ми вночі перед голосуванням не вносили і не писали. Це заборонено регламентом. Все, що було внесено депутатами давно, щось було враховано, щось ні, і все це було публічно. Тому мені дивно чути, що от треба, якби поцікавились, в тому числі команда президента, які правки там були враховані чи ні, вони б могли це зробити. Те, що вони цим не цікавились, це не привід сьогодні не підписувати даний законопроект. Я хочу сказати, що сьогодні найголовнішою інтригою щодо виборчого кодексу залишається, чи підпише його президент України, чи ветує. Якщо ветує, я не пам'ятаю згідно норм законодавства, але він повинен, напевно, обґрунтувати, якщо він поверне його там чи до Верховної Ради, чи щось і вказати на якісь недоліки. Ну, або як це має відбуватися? Дійсно вказується. Ми вже чули в заявах представників команди президента, що перше порушення регламенту під час голосування, але я повторюся, я не бачу там таких порушень, тому що повернення до голосування, на жаль, регламент не регламентує. Тобто можна за поправку проголосувати і відхилили. Там і вже тоді її можна, але на голосування ставилось повернення. Тобто не сам факт голосування, а повернення до цього факту. Це не є порушенням регламенту, хоч, можливо, хтось буде сперечатись. Тому, очевидно, вони будуть бити, перш за все, на порушення регламенту, бо якщо вони будуть... Можна 1000 зауважень зайти до кодексу, бо ідеальних не буває документів, розуміти, що... Тут може бути серйозний... зауваження лише до процедури. Давай вони можуть знайдуть і до суті, бо, дивіться, ідеальних законів немає. Закон – це завжди компроміс. І по певним процедурним моментам були дискусії, не все було враховано, не все, що хотілось, тому що треба було голосити цей документ. Але головне, це все можна поправити, в тому числі і майбутньому парламенті, в якому президент там розраховує мати більшість. Для нас головне концептуально прийнята виборча система відкритих списків, яку ніхто не десь, вона не обговорюється, тому що заради неї приймався кодекс. Можна щось там сперечатись по процедурі, там як буде виглядати бюлетень, чи там як будуть голосувати переселенці, це все там питання дискусії, але концептуально прийнятий документ, який, в принципі, можна вдосконалити, а можна просто відхилити. Якщо вдосконалювати ту діючу виборчу систему, це може робити і наступний парламент. Якщо буде відхилений, в принципі, кодекс, це означає, що для президента Зеленського відкриті списки не потрібні. От і все. Інше – це вже слова. Хотілося б від вас все-таки почути технологічні питання. Як воно буде виглядати? Якщо президент накладе вето на цей закон, з якихось було, там не було причин, нова Верховна Рада 9-го скликання, як вона буде розглядати? Вона по регламенту має вже розглядати новий, вносити в цей закон якісь правки. Як має виглядати цей процес? Це буде, як вона захоче. Фактично, якщо буде вето, то нова Верховна Рада, вона не зобов'язана долати, вона може погодитись швидше за все, якщо прецедент накладе таке вето. І тоді буде розглядати новий виборчий або кодекс. Або не буде. Або залише діючий, або новий закон. Тобто Верховна Рада може робити все, що завгодно. Але давайте тоді питання політичної відповідальності. Ви, йдучи на вибори, обіцяли
відкриті списки, ми їх прийняли. На інаугурації так само. Є, на інаугурації. Якщо ви це відкинули, те, що ми прийняли, а вважаєте, що зробите краще, будь ласка. Але ну, ви ж підтримали саме цей кодекс. Не подобаються якісь поправки, вносите зміни. Це, ну, це ж закон, це живий документ. Ми дуже багато приймали законів, і коли вже ну, вони застосовувалися в житті, ми там бачили ну, певні недосконалості, тому що всіх нюансів не врахуєш. І, скажімо так, корекція певних законопроєктів – це нормальна практика. Але корекція – це зміна певних деталей, не змінюючи суть. І я вважаю, що сьогодні президент, якщо він за відкриті списки, він має підписати цей кодекс, а вже якщо він, ну, якісь моменти там є недосконалі, а вони, ну, їх, вони завжди є, то будь ласка. Але, ну, розумієте, я пам'ятаю цей рік під Верховною Радою. Пікети, протести, листи. Прийміть кодекс, прийміть кодекс, прийміть кодекс. І, власне, йшлося ну, не про деталі, а йшлося про систему відкритих списків. Сьогодні я от уже дуже хочу, якщо побачите такі пікети і протести під Офісом Президента, підпишіть кодекс. Верховна Рада свою роботу зробила. Але от будемо бачити, наскільки президент буде рахуватись з громадською думкою. Нагадаю, гість студії «Вечері на свободі» є народний депутат України Олександр Черненко. Пане Олександре, давайте все-таки, щоб закрити тему із виборчим кодексом, для наших слухачів скажемо, які основні новації передбачає виборчий кодекс. За що, власне, весь цей сир-бор? Ні, ну, ключове – це те, що за цим документом, ну, у нас скасовується мажоритарка як така, нас мають право висувати кандидатів у політичні партії, і кількість мандатів, які отримують депутати, враховується результатом партії. Але чим є відміна від тої закритої партійної системи, яка є сьогодні? Сьогодні партія сформувала список, дала йому виборцю, от виборець проголосував за партію, і перший, другий, третій, хто там в партії, на якому місці, отримують мандати і виборець. Якщо, наприклад, мені подобається партія ідеологія, але не подобається п'ятий номер в цьому списку сьогодні. У мене якби розтяжка, да? Я не можу вплинути, щоб цей п'ятий номер не потрапив в парламент. Хоча в цілому я поділяю ідею, там лідера і так далі, і так далі. Якраз, а тому є така практика політичної корупції, коли є умовно прохідна частина списку, це 10, 20, 30, 50, і місця там продаються. Тобто є красива десятка, за яку голосують, а потім партійні боси продають, ну, що от бачить, що ти точно заходиш за певну суму. За новою системою відкритих списків такого неможливо. Тому що виборець не просто вирішує, яка партія прийде в парламент, а й хто від цієї партії потрапить до парламенту. Тобто один голос він віддає за партію, а другий, ну це фактично не, а другий голос віддає за того кандидата від цієї партії в своєму списку регіональному, бо партія на кожен регіон матиме свій міні-список, хто йому симпатичний. Це буде один бюлетень? Це буде, скільки там буде клітиночок? Ну, це буде один бюлетень, але оскільки ми розуміємо, що взагалі кандидатів, дивіться, там на кожному окрузі там партія, кілька партій, кожна має від 5 до 15 кандидатів, а округ – це область. Тобто виборчий регіон – це область. Відповідно, щоб ну, бюлетені мають бути як книжечка, і в деяких країнах і є бюлетені як книжечка. Ми пішли іншим шляхом, пішли за прикладом країн Балтії, що бюлетень – це насправді невеликий аркуш паперу, в якому є два віконечка для вписування цифр. Перше віконечко, і там буде написано, ви вписуєте номер партії. Тобто ви маєте знати, за яку партію. Якщо ви забули, то в кожній кабінці будуть такі плакати, де буде список всіх партій з номерами. І список всіх кандидатів з номерами. І ви вписуєте в одне віконечко, відповідно, номер партії, за яку ви хочете віддати, це обов'язково. І за бажанням номер кандидата від цієї партії. Якщо ви не вписуєте номер кандидата, лише партію, значить, ви погоджуєтесь з тим порядком, який поставила партія. Хто перший? Тобто ви відмовляєтесь своїм голосом впливати. Якщо, наприклад, всі виборці на окрузі проголосують за партію, ніхто не проголосує за кандидатів, це означає, як партія, якого поставила першим, другим, третім, так вони і отримають мандат. Якщо і виборці за якогось кандидата проголосують більше,
за якогось менше, то шанси отримати мандат, той, хто отримав більше голосів виборів, відповідно, він по цьому списку ніби переміщається, рейтингується. І таким чином виборець впливає не лише, яка партія пройде, а й на те, хто від цієї партії більш достойний, а хто менш достойний, навіть якщо там політичний лідер, ну, вирішив інакше. Виборець, це, власне, дозволятиме будувати якби партії знизу. Не вождицькі партії, а партії, де сам виборець каже, хто більш в ній достойний, а хто менш достойний бути представлений в парламенті. І за цим кодексом, в тому числі, і в місцевих радах. Мається на увазі обласні, міські великих міст теж формуються з таким принципом. Уже районні, малі міста, там мажоритарка більш звична, ну, тому що розвиток партії не настільки на місцях у нас сьогодні великий, щоб робити партійні вибори на низькому рівні. Але на рівні областей і великих міст ми так само будемо застосовувати цей принцип. Хотілося б запитати, чому народні депутати, коли голосували за прийняття виборчого кодексу, вирішили, що він почне діяти з 23-го року? Ну, дивіться, це був певний і з одного боку компроміс. Ну, треба розуміти, що ми вже не встигали на ці вибори. Друге, ті речі, які я сказав сьогодні, які новації буде в кодексі, це їх сказав дуже-дуже в загальному. Насправді, це абсолютно інший підхід голосування. Це інший підхід до підрахунку голосів, це інші кошти на вибори і так далі, і так далі, і так далі. Тому потрібно за певний час, щоб країна і виборці, в першу чергу, були готові до цього. Відповідно, нам потрібно за ці роки. Ми виходили з того, що наступні вибори, місцеві ми вже не встигаємо до 2020 року, але наступні президентські і парламентські вибори мають відбутись за новою системою. А країна має нормально до цього готуватися. Якщо мова йде про чергові вибори, а якщо будуть дострокові, то з яким буде законодавством обиратися? Верховна Рада та ж сама. Знову ж таки, якщо дострокові будуть до 23-го року, очевидно, зачинимо, але знову ж таки, новий парламент може коригувати цю дату. Це зміна одного рядка, це не треба, це зміна одного рядка в кодексі, якщо буде бажання провести позачергове. Ми виходили з того, слухайте, ми ж не можемо, дивіться, приймаючи закон, казати, а якщо буде дострокові? А якщо не буде? Пігулка має бути універсальною, так? Давайте так, якщо там майбутні там парламент чи президент будуть проводити позачергові вибори, а їх, до речі, рік не можна проводити, що парламент обраний на позачергових виборах, а цей в нас буде обраний, він рік має імунітет, тому що в нас на кожні півроку не було виборів. Потім уже через рік з'явилася можливість, дуже теоретично, провести позачергові вибори, і якщо буде рішення їх проводити, то вже вирішує хай парламент. Дивіться, ви бачили, з яким трудом знаходились голоси під цей документ. Очевидно, в тому числі і дата його дії була певним компромісом. Так, на жаль, чи на щастя, в всьому світі це демократ. Деякі депутати, треба прямо говорити, перестрахувалися перед тим, що вони ці округи, де вони були мажоритарниками, вони з ними працювали, кормили ці округи, їхні обличчя, вони ставали упізнаваними, вони бояться втратити насичене місце. Нікуди округи від них не діваються. Навіть система відкритих списків, округи збільшуються. Мовно кажучи, якщо ви працюєте в Чернігівській області, маєте округ, де ви там маєте підтримку і на виборах здобули десь 20-25 тисяч голосів, після запровадження нової системи округ збільшиться, область стає округом. Тут того вони бояться, ресурсів потрібно більше вкладати. Ні, але це ж не треба, не означає, що ви маєте по всій області набрати рівномірно. Ви маєте набрати виборчу квоту, а вона якраз десь і є, близько 25-27 тисяч голосів. І ви, якщо проходить ваша партія, бо може бути, ви там взяли непогану історію на окрузі, але партія не пройшла, то це да. Але якщо, ваші виборці, ваші прихильники, вони від вас нікуди не дінуться, і навіть за нової виборчої системи вони збільшать шанси таких мажоритарників потрапити в парламент. Але маємо те, що маємо, тому це був момент компромісу, якщо, скажімо, новій владі і новому майбутньому парламенту якраз ця критика звучить щодо 23-го року,
не подобається, в їхніх силах це змінити. Головне, щоб не зробити це дуже швидко, щоб дати країні нормально війти в цю виборчу кампанію, готовий технологічно, фінансово, свідомо, тобто, щоб вибори цю щоб не було стресів, так? Звичайно. Пане Олександре, про місцеві вибори. Офіс президента розглядає можливість проведення дострокових місцевих виборів. Про це заявив парламентський представник Володимира Зеленського Руслан Стефанчук в ефірі програми «Свобода слова» на каналі ICTV увечері 15 липня. За його словами, поки немає консенсусу про те, коли найкраще їх проводити. І чи проводити дострокові вибори взагалі. Як ви прокоментуєте заяву представника президента? Я все-таки людина, яка звикла діяти в правому полі. І мені дивно, коли представник президента каже, що немає консенсусу. Я думаю, що логічно було б і правильно сказати йому так само, як представнику президента в парламенті, що сьогодні немає правових підстав. А їх дійсно сьогодні немає. На яких підставах будуть проходити позачергові вибори? На яких підставах були позачергові вибори Верховної Ради? Якщо ми раз порушили Конституцію, то це не означає, що давайте її завжди тепер порушувати. З президентськими там сумнівна історія, але принаймні у президента не було підстав, я згоден, не було підстав. Але були такі повноваження у президента. Сьогодні у президента навіть немає таких повноважень. Позачергові вибори, в якомусь окремому населеному пункті може призначити Верховна Рада, і прецеденти були за наявності, там, якщо Рада порушила Конституцію, там саме розпустилась, і то по кожній Раді, чи по кожному там міському селищному голосуванні має бути окрема постанова Верховної Ради, окреме голосування. Дивіться, сьогодні в Україні сотні міських рад, кілька десятків обласних, кілька сотень районних, кілька тисяч сільських, селищних, плюс голови, не тільки ради, і голови, це, здається, в нас одночасно проходить 18-19 тисяч виборів. Тобто в кожному селі рада і голова, районна рада, обласна рада, в кожному місті рада і голова, районна. Тобто 18-19 тисяч різних виборів. І це означає, що Верховна Рада має признати 18 тисяч постанов. По кожному голові, по кожній раді окремо. Пакетом не можна? Постанова. І знову ж, і за наявності підстав, друзі. Щоб я просто не можу розпустити будь-яку раду, тому що я хочу. Ми знищуємо місцеве самоврядування. Воно ключове слово самоврядування – це той орган, який сам, якого обирає громада, і який захищає інтереси громади, і ні президент, ні Верховна Рада. Тут ні про чому. Верховна Рада може дострокові вибори в разі там антиконституційних рішень цих місцевих рад, так далі, і так далі. Це прямий наступ на місцеве самоврядування. Тобто це сумнівна історія була з парламентськими виборами, а ця не просто сумнівна, вона, я не знаю, це державний переворот. Але представник президента каже, бачите, сьогодні немає консенсусу. А праві підстави, друзі, давайте, якщо раз витерли ноги об Конституцію, не означає, що давайте таку практику робити. Тому я сьогодні не бачу, яким чином у межах правового поля провести дострокові місцеві вибори по всій країні. Те, що в когось є бажання і нетерплячка, ми йдемо абсолютно не тим шляхом. Тому я навіть не хочу коментувати цю історію сьогодні, а навіть, якщо знову ж таки виходити з положень чинної Конституції, навіть хай з її порушенням будуть назначені позачергові вибори, то Конституція чітко говорить, коли мають пройти наступні чергові, а це в 2020 році. Згадайте історію, коли в 2014 році були позачергові вибори мера Києва і Київради разом з президентськими, а в 2015 році були чергові місцеві вибори по всій Україні, і Кличко, і місцева рада знову пішли на вибори. Тому що Конституція, чергові вибори проводяться по всій Україні. Немає, щоб чергові вибори десь відбулись, десь не відбулись. І сьогодні ми маємо парадоксальну історію. Якщо ми проводимо вибори в 2019 році позачергові місцеві, то ми все одно, виконуючи Конституцію, маємо провести чергові вибори в 2020 році. Тобто ми вибори проводимо на рік. Де логіка, де смисл?
І тому мені дуже важко коментувати ці речі. Я розумію, що є певні абсолютно нігілістичні заяви представників президента, а ти змушений коментувати, а коментар тут один. Це все незаконно. Добре, давайте трішки відійдемо від виборів і виборчої риторики. Я хочу нагадати, що 16 липня набув чинності закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Ну, пане Олександре, чи станете про української мови більше в суспільстві? Слухайте, перше, я вітаю всіх нас. Я один з авторів цього закону, і там багато авторів. Я не скажу, що я дуже активно над ним працював, були кращі фахівці, але дійсно я підписав цей закон і всіляко його підтримував і просував, і агітував за нього. Тому це ще один мій успіх, да, я вважаю, в Верховній Раді. Чи стане української мови більше? Дивіться, я думаю, так. Але ж тут не питання, чи стане її більше. Питання, де вона буде і як вона буде. І ті всі страшилки, що там на вулицях будуть ловити, хто не говорить, ну, це все бред, це міф. Але, вибачте, по цьому закону не буде таких заяв певних наших, там, ну, ще хай не офіційних осіб, але кандидатів, які претендують бути депутатами, що я буду говорити російською мовою, поки там не звільний Донбас. Чекайте. Якісь умови ставлять. Так, які ставлять умови. Є держава Україна, є державний службовець, є народний депутат України, і є державна мова України. Чому у нас починає, ну, у нас же ж, коли кандидат балотується, в нього одна з... Ну, хай це така мова не умова не жорстка, але знання там, ну, президент, як мінімум, депутати, бачите, навіть вимоги такої немає, знати державну мову. Навіщо приймати в Конституції положення про українську державну мову, якщо, ну, державні службовці нею не володіють? Тому хоча б на такому рівні цей закон ці проблеми вирішує. І я вважаю, що, ну, я взагалі не розумію дискусії, да? Дискусії щодо того, чому в Україні повинна бути українська мова. Ну, це абсурдно ставиться, сам факт питання. Побут, будь ласка, сім'я, будь ласка, з друзями, як хочете. Є, але певні речі, які символізують державу, є певні особи, які представляють державу, є особи, які на зарплаті у держави, і найняті нами, вони, ну, мають володіти державною мовою, як мінімум. Ну, і я вже ж не кажу про всі ці речі, які там і сайти державних органів, і так далі, і так далі. Ну, мова має бути. Слухайте, протекціонізм мовний, такий м'який, він повинен бути, особливо в тих умовах, коли, на жаль, дуже багато охочих, і в це кошти вливаються певні, щоб, ну, українська мова в Україні не була, просто не володіли. Тому цей закон необхідний, він потрібний, і я розумію, що, можливо, на певному там початковому етапі це певним людям буде робити незручності, але це, ну, це якщо люди, ну, не захочуть. Ну, вивчити українську мову, я вважаю, нескладно. Тим, хто володіє російською, бо це, ну, це дуже просто. І тим більше кругом ця мова звучить. І користуватися нею. Побут, сім'я, будь ласка, як завгодно, але я вважаю, що це все-таки один з великих нас здобутків, тому що я хочу, хай прийде виросте покоління, для яких це буде нормою. І все, і тоді не треба ніяких законів, нічого. Це буде органічно, це буде природно. Сьогодні певна підтримка, вона безперечно повинна бути. Пане Олександре, ви вже згадали, що закон про українську мову – це є певним здобутком Верховної Ради депутатів, які були, складали 8 скликання. Які ще здобутки могли б назвати? Ви знаєте, я недавно сидів з друзями, ми аналізували якраз ці останні 5 років, які дуже швидко пролетіли, якби ніби вчора було, приймали присягу, але коли ми аналізували, що нам вдалося зробити, ми те здивувалися, коли ми встигли це все зробити. Багато чого не встигли, багато чого не змогли. І, мабуть, більше не змогли, чим змогли. Але, ну, слухайте, ну, я тим, чим це закони... Я кажу спершу ті, до яких я мав безпосередньо
дотичність як розробник, як певний провайдер, це закони про децентралізацію. Це безперечно. На жаль, ми прийняли весь пакет необхідних документів, але далі потрібно міняти конституцію в частині територіально-адміністративного устрою, і це ми не встигли, і тому ми вперлись в певну стелю, процеси йдуть, але вони без зміни адмінтерустрою вони не будуть закінченими. Це вже завдання для наступних. Законодавство по безпеці і обороні. Антикорупційне законодавство. Ми повністю створили антикорупційну інфраструктуру. І НАЗК, САП, НАБУ, декларація, антикорупційний суд. Це все за це голосували ми. Десь воно ще не працює. Але це вже, тут питання до нас, як до законодавців, немає. Можливо, щось треба коригувати, але загалом це створено. Імплементація згоден не завжди виходила, але, знову ж таки, це вже питання не до нас. Питання мови, про це ми вже говорили. Я гордий, я одне з ключових голосувань, яке це зміни до Конституції, в закріпленні там курсу на ЄС і НАТО. Це те, що особливо на фоні тих реваншистських настроїв, які ми сьогодні бачимо, бажання розвернути наш зовнішній курс, бажання, і це ж не просто бажання окремих політиків, ми вже бачимо цілеспрямовані і, на жаль, ефективні інформаційні кампанії, злучення каналів, концентрація мас-медіа в руках противників євроатлантичної інтеграції, все це є. І те, що це є в Конституції, це буде зробити не так просто, якби комусь не хотілося. Тому я вважаю, це дуже-дуже велике наше досягнення. Пакет документів, законів, які вимагали, коли вводили безвіз. Хотів би згадати голосування за створення церкви. Я не підказую, просто дивіться, я говорю про комплексні реформи, безперечно, таке, що це не один закон, це цілі пласти. Да? А питання і безвізу, і церкви, це безперечно, тут і українська дипломатія включилась, і Кабмін, і президент Порошенко, в першу чергу, це він провайдер, але потрібно було всі ці речі законодавчо забезпечувати. Це закони з скучними назвами, це закони, які нічого не скажуть звичайному виборцю, якісь там стандарти, якісь там протоколи по продукції, по тому. Це така дуже рутинна, нецікава робота, але це десятки законів, без яких ми не могли б отримати безвіз. Всі знають про безвіз, всі не знають, що було зроблено для того, щоб отримати, безперечно. І тут я би в тому числі і роль Верховної Ради не применшував. І те, що Верховна Рада звернулася до Константинопольського патріарха з приводу Томосу, це дало їм певну моральну легітимність. Бо коли цього просить президент, коли цього просить якась там церква, це одне, а коли цього просить парламент, як виразник інтересів народу, це все-таки це зовсім інша вага, і це якби теж пришвидшило. Тому ця Верховна Рада багато за що є критикувати, дуже багато не зробили. Але навіть в тих умовах, в яких доводилось працювати, я вважаю, було зроблено дуже багато. Я гордий, що є ж багато громадських організацій, вони проводять моніторинги і теж там роблять рейтинги ефективності, реформаторства, там прогульщиків, кнопкодавів, то мені особисто не соромно, в мене там від присутність 96-97%, якщо я був відсутнім, це або відрядження, або хвороба. Жодного разу ніяк не кнопкодавив, ні за мене не кнопкодавили, і це просто для мене табу. А якщо оцінювати ті законопроекти, з які я голосував, на сайті тексти такий вийшов рейтинг ідеального депутата, вони взяли найкращі реформаторські закони, їх голосування з них, і це ніби так, як ідеальний кандидат, це одиничка. Тобто в мене 0,85, тобто в мене 15 сотих не вистачило до ідеально. Я не кажу, що я один такий, таких депутатів кілька десятків, але по різним рейтингам, я точно вхожу в 50, а десь в топ-30.
Ну, ефективних депутатів. Хочу згадати, що ви брали участь у в такому проєкті, як модельний округ, так? І весь час приїздили до Чернігова, звітувалися, розказували, яку роботу ви проводите. Якісь дуже коротенькі на завершення нашої розмови. Можете зробити підсумки цього проєкту? Ну, це дуже добрий проєкт, який теж фінансувався нашими міжнародними партнерами, який прив'язував депутатів, особливо депутатів, які не мають там власних ресурсів, не мажоритарників, а списочників до певних округів і відстоюваних інтересів. Але якраз це не полягало в тому, як мажоритарник приїхав, там роздав кошти, вирішив проблеми. Цей проєкт більше стосувався системних змін, побудови такої нової форми комунікації, вибір з депутат. Тому що ну, депутат не робота депутата латати дірки в асфальті і в кришах, да, і в під'їздах. Це все-таки робота місцевого. Робота депутата перше пояснювати виборцям, ну, ті закони, про що він голосує. Робота депутата – приймати закони, щоб, умовно кажучи, дірки в асфальті самі, ну не самі, а було кому робити без ручного управління. Ну, зробити певний механізм, певний який дозволяє це робити абсолютно, да. Без участі тому, депутата Верховної Ради. Але і підвищення просвіти виборців була мета цього проєкту. І круглі столи, громадські слухання – конференції по тим чи іншим законопроектам, щоб виборці розуміли і могли подати свої пропозиції до законопроєктів. Це і, власне, завдяки цьому проєкту я, хоча родом не Чернігівської області, але багато хто вважає, що я звідси родом, я був в партії закріплений, хоч і списочник за Чернігівською областю, і тут був мій модельний округ, і я мінімум раз в місяць, а то й частіше бував в цьому прекрасному місті, і сьогодні я тут. І я сподіваюся, якби там далі моя парламентська там доля не склалася. Чернігів – це вже як мене друга батьківщина. І я все буду робити, щоб, ну, власне, і на центральному рівні цей регіон не був там на задвірках, да, щоб все-таки... І я думаю, щось мені вдалося все-таки певно, принаймні серед громадської середовища, серед журналістів, ну, привнести... дещо там нову культуру, да, спілкування виборець-депутат. Тобто не просто там от якоїсь такої, що ви зробили конкретно, а все-таки для того, щоб розуміння, що член парламенту – це людина, яка пише закони, змінює країну, а не вирішує якісь локальні проблеми. Тому я хочу тут подякувати, до речі, всім своїм колегам Чернігів, перш за все журналістам, і органами, і склалася хороша в мене співпраця і з міською владою, і з міським головою, і з обласною адміністрацією, то, яка ще є, і яка була, тому ми були однодумцями, мені там вдавалося і певні соціальні економ в бюджеті для Чернігова знайти. Це, ну, невеликі кошти, я не дуже це люблю там хвалитися, але що міг, ти зробив. Тому, ну, я вважаю, що Чернігівщина – благодатний край, і тут величезний потенціал для розвитку, і дуже вірю, що незалежно від зміни влади, парламенту, цей потенціал буде використаний наповну. Пане Олександре, так трапилося, що ми з вами розмовляємо 16 липня, власне, робимо запис цієї передачі, але саме цього дня виповнюється 29 років після прийняття Верховною Радою Української Радянської Соціалістичної Республіки Декларації про суверенітет України. Ну, я пам'ятаю, що ви дуже були активним і студентом в ті часи, і про якусь Україну мріяли. От завжди в кінці передачі я даю хвилину для того, щоб певні слова наші радіослухачі почули, якісь звернення, якісь меседжі. От враховуючи цю дату 29 років, наступного року буде вже 30-річний ювілей. Про яку Україну ви мріяли і яку Україну ми зараз бачимо, створили? Ну, дивіться, і декларація про державний суверенітет, і потім вже акт про незалежність, це були, да, ті символічні кроки, які створили форму, да, які створили державу України в тих кордонах, яка є. А всі ці 29-30 років ми не втомлюємося наповнювати її змістом. Щоб незалежність – це не було просто слово. Щоб суверенітет – не було просто слово. Щоб процвітаюче – не було просто слово. Щоб все це було наповнено змістом. По-різному нам давалося. Багато часу ми втратили. Але головне, що ми не звернули
з того курсу, і нові виклики з'являються. Бачите, посягання на державний суверенітет, відкрита військова агресія. Хто міг подумати 30 років тому, що в нас буде анексія, що в нас будуть окуповані території, в голову нікому не приходило. Але, на жаль, це є, так, таким є сьогодні світ, але ми йдемо в правильному напрямку. Ми то сповільнюємося, то пришвидшуємося. Хочеться всім, звичайно, все і відразу, але головне, щоб ми з цього напрямку не звернули. Я дуже занепокоєний, що багато тих змін, які ми зробили, в першу чергу, по національній ідентичності, по поверненню нашої історії, по утвердженню України в світі. Величезний прорив був за останні 5 років, але він не настільки був такий, щоб бути незворотнім. Дуже багато хто в умовах дійсно сусідньої великої країни, ворога з ресурсами, з потужною армією, зброєю, і вони мають великий вплив і знаходять багато і тут прихильників, щоб розвернути цю історію назад. Я вважаю, що цього не можна робити, і чи в парламенті, чи поза ним, як депутат, як громадянин. Я все робитиму, щоб українська держава відбулася, і вона була далі, вона була для наших дітей. Тому вітаю всіх з цим святом, але нагадую, що боротьба на незалежність, вона триває кожен день, кожну хвилину і кожним з нас. В себе на роботі, в себе десь там в колі однодумців і так далі, і так далі. І тому рано нам ще розслаблятися. Пане Олександре, десь певно символічно ми завершуємо вашу розмову за таким гарним посилом для наших слухачів, і тим більше за стіною нашої стоїть, де ремонт, і напевно слухачі так само це чують. Потрібно завершувати нашу розмову. Хочу нагадати, що сьогоднішнім моїм співрозмовником був ще чинний депутат Верховної Ради України Олександр Черненко. І я хочу вам подякувати, побажати успіхів і, власне, приходьте до нас в студію, яким би ви не були після виборів, які відбулися 21 липня. Дуже приємно. Дякую. На побачення. Щасливо. Відверті розмови на вільні теми у програмі «Вечеря на свободі». Тричі на тиждень. У понеділок, середу і п'ятницю о 18:00. На радіо «Свобода ФМ».